Привіт! Сьогодні ми починаємо курс загальної географії. З вами Кравець Дмитро. Тема тижня – географічне пізнання Землі. На цьому слайді зображено короткий зміст нашої сьогоднішньої лекції. Ми ознайомимося з стародавньою епохою пізнання Землі, пізнанням Землі у середньовіччі, епохою великих географічних відкриттів. Почнемо з стародавньої епохи пізнання Землі. Фінікійці були першими, то виявили, що Африка з усіх сторін омивається водою, тобто є материком. Відбулося це ще у 600 році до нашої ери. Саме з їх подорожі ми починаємо говорити про всі географічні відкриття. Отже, якщо ви бачите карту з маршрутом, який проходить вздовж узбережжя Африки з усіх боків, ви можете бути певні, що це подорож саме фінікійців. На наступному слайді перед нами Геродот. Він був мандрівником, який подорожував до Каспійського моря, Північної Африки та найголовніше, що нам треба запам'ятати, до Скіфії. Скіфією тоді називали Північне Причорномор'я, тобто територію України. Геродот хотів розповісти історію невдалого походу Дарія на Скіфів про те, як армія непереможного правителя зазнала поразки в степах України від Скіфів. А затягнулась книга на опис всього їх побуту та звичаїв. Це перший опис Скіфії і народів, що її населяють, який дійшов до нас. Характерно, що немає доказів, що Геродот побував у кримських і приазовських містах. Тому, ймовірно, книга писалась з розповідей інших колоністів. Скіфія здалася Геродоту дуже суворою, адже зима тут тривала 8 місяців. В сонячній Греції Геродот не знав зими, тож його дуже здивувало біле пір'я, що падало з неба, і він не міг зрозуміти, чому болото твердне від холоду, а мокріє, коли на ньому розкласти вогонь. У своїх описах Геродот переказує багато міфів про походження скіфського народу, у яких значна роль відводиться Гераклові. Опис Скіфії він закінчує розповіддю про шлюби скіфів з войовничими жінками з племені амазонок, чим і можна, на його думку, пояснити скіфський звичай, що полягає в тому, що дівчина не може вийти заміж, поки не вб'є ворога. Взагалі, скіфи були досить жорстоким народом. Наприклад, скіф має випити кров першого вбитого ним ворога, а голови всіх забитих у бою відносять до царя. До речі, історія Геродота посідає 28 рядок у рейтингу топ-100 найкращих книг усіх часів журналу News Week. Прошу запам'ятати, що Геродот – це батько історії, тому що його часто плутають з Ератосфеном і називають батьком географії. А ось ми й переходимо до Ератосфена. Як ви вже здогадались, його називають батьком географії, і він цілком заслуговує на таке ім'я. Ератосфен назвав нашу науку про землю географією, від грецького «гео» – «земля», граф – описувати, що разом означає землеопис. Також він теоретично визначив розміри землі, вимірявши довжину одного меридіану. До того ж, він виділив ряд кліматичних зон. Вже у 3 столітті до нашої ери він склав карту світу, на якій використав лінії, що є зачатками сучасних паралелей та меридіанів. Клавдій Птолемей був визначним математиком, астрономом та географом. Він створив геоцентричну систему світу, яку ви бачите зараз на малюнку, та розробив математичну теорію руху планет навколо нерухомої Землі. Про швидкість розвитку тогочасної науки свідчить те, що його система світу була актуальною до 1543 року, коли польський астроном Микола Коперник запропонував альтернативну геліоцентричну систему. Тобто теорія Клавдія Птолемея панувала 1500 років. Це перша карта, на якій використана градусна сітка. Саме тому її легко відрізнити від карти Ератосфена. Склав її Птолемей у 2 столітті нашої ери. А зараз пропоную вам трішечки розважитись, тобто відповісти на запитання.